У Німеччині п'яний українець на фурі спровокував смертельну ДТП. Аварія сталася на автобані неподалік міста Фірзен. Вантажівка протаранила поліцейський легковик та протягнула його по трасі понад 200 метрів. Загинула 23-річна жінка-поліцейська. Ще двоє її колег дістали тяжкі травми. У крові українця медики виявили 2 проміли алкоголю. Зараз він під арештом. Вантажівка на великій швидкості протаранила поліцейську автівку, яка з увімкненими пробузковими маячками зупинилася на узбіччі. Від заподіяних травм на місці загинула 23-річна співробітниця поліції. За життя її колеги зараз борються лікарі. Ще один поліцейський також у тяжкому стані. Затриманий українець після встановлення усіх деталей ДТП постане перед судом.